Протягом доби на дорогах Одеської області сталося 7 аварій. Одна з них смертельна. В Ізмаїльському районі на автомагістралі Приморське-Вилкове рятувальники знайшли в кюветі понівечений автомобіль. Всередині виявили тіло 28-річної дівчини. Наразі усі обставини події з'ясовують правоохоронці. Також аварії сталися на київській трасі, на трасі Одеса-Миколаїв, неподалік села Жеребкове Подільського району. За селом Нова Вельшанка по трасі Одеса-Миколаїв фахівцям довелося діставати з кювету одразу дві вантажівки. Представники Державної служби з надзвичайних ситуацій попереджають водіїв про можливу небезпеку на дорогах області та просять бути уважними та обережними. А тим часом кореспонденти Одеса Лайв стежать за ситуацією. Наразі з нами на зв'язку з київської траси Олександр Бончів. Вітаю тебе, Сашу. Тож розкажи нам, що наразі відбувається на дорогах. Вітаю, колего. Ми знаходимося на трасі Одеса-Київ. Чесно кажучи, можу сказати, що тут ситуація не ідеальна. На дорогах засипає снігом. Поки ми їхали сюди, ми не побачили жодної снігобиральної машини. Водії вимушені їхати потроху, аби не потрапити в ДТП, тому що на дорогах дуже слизько. Ми поспілкувалися з водіями, і що вони нам кажуть? Пропоную почути пряму мову. Вчера ездили машины, сыпали песок, сверху это все засыпало снегом. В общем, такая история. Утром ехал по Киевской трассе, тоже все было в снегу. Один ряд только, свободный, кое-как ехали. Ехал с этого, с Херсона, дорога не чищена, вот тяжело, 4 аварии было по дороге. Чи важко вам, как водитель? Ну, я уже 35 лет, я уже езжу, для меня любая погода. Чи бачили ви снігобиральні машини на трасах? Ну, от на Херсонській взагалі ні одної машини не зустрів. От я ночі їхав, 5 часов сюди приїхав, ні одної машини на зустрічі не зустрів. У свою чергу «Укравтодор» відзначає, що для усунення наслідків непогоди на дорогах державного значення Одещини не припиняються снігочисні роботи та обробка покриття доріг протижилетними матеріалами. Цілодобово задіяно понад 130 одиниць, спецтехніки та 122 працівники. Проїзд дорогами державного значення Одещини забезпечено. В основному техніка сконцентрована на таких трасах, як Одеса-Київ, Кропивницький, Платонове, Одеса-Рені, Одеса-Мелітополь. Тож хочу зауважити, ще зазначу, що цілодобово служба автомобілів доріг працює гаряча лінія. Якщо у вас раптом трапилася ситуація, що ви застрягли на дорогах або що ще, то можна написати у Viber або у будь-який месенджер. Хочу зараз сказати номер телефону 067 575 68 86. Ось така ситуація зараз на дорогах. Ми будемо надалі спостерігати за перебігом подій. А поки що, колего, я передаю тобі слово. Дякую тобі, Сашу, за інформацію. Я нагадаю, з нами на зв'язку з київської траси був кореспондент Олександр Бончів. А тим часом до етеру долучається кореспондентка Одеса Лайф Марія Плачкова. Вона розкаже нам про ситуацію на дорогах Одеси. Вітаю тебе, Машо, і передаю тобі слово. Вітаю тебе, Макс. Дійсно, ситуація зараз не з самих приємних. Погода чи не погода в Одесі? Якщо на трасі ситуація більш страшна, то в місті, близько до центру міста, можемо сказати, що тут дороги більш розчищені, але все ж таки ми бачимо, що водіям важко їхати по цій дорозі. Давайте подивимось. Ми зараз знаходимося на вулиці Єлісаветській. Ось тут така ситуація. Немає так багато авто зараз, але все ж таки важко пересуватися. А якщо подивитись з одного боку на тротуари, то можна побачити, то тут взагалі, ось давайте проінспектуємо, що тут дуже важко і не зовсім безпечно йти. Можна підслизнутися, впасти, але не будемо так говорити про неприємні, про погані якісь наслідки. Можливо, вчора ось почистили трошки тротуар, але сьогодні, після сьогоднішнього нічного снігопаду, і зранку також була така погода, що був сніг, температура була мінус 4 градуси. Тож ось такі результати ми можемо побачити, що навіть тут і не так багато
багато людей ходить по цих тротуарах, нечищених. Вони намагаються йти ось близько до дороги, бо там більш безпечно. Давайте підемо далі, ось подивимося, яка тут ситуація на дорогах. Навіть центр міста, зазначу, хоча комунальники і в міській владі обіцяли, що дороги будуть чистими, але бачимо те, що є у нас зараз на екрані, і, як кажуть, то маємо те, що маємо. Давайте підійдемо близько ось до дороги. І наскільки взагалі можна оцінювати таку ситуацію, як розчищені ці дороги чи ні? Комунальників, на жаль, ми не бачимо ось поблизу. Люди самостійно, хтось біля своїх двориків, магазинів, домівок, вони вичищають сніг, але машин, комунальщиків наразі тут не бачимо. Можливо, вони були зранку, а хто зна. На цьому в мене все. Колего, передаю тобі слово. Дякую тобі, Машу. Я нагадаю, з нами на зв'язку була кореспондентка Одеса Лайф Марія Плачкова, і ми переходимо до інших новин. А тим часом в Одеській мерії пройшло засідання постійної комісії з питань просторового розвитку, землеустрою та регулювання земельних правовідносин. Засідання не обійшлося без бійок. Наразі з нами на зв'язку кореспондентка Одеса Лайф Юлія Виноградова. Вітаю тебе, Юлю. Тож розкажи нам більше про це засідання та що стало причиною бійок. Вітаю тебе, колего. Дійсно було неспокійно зі штовханиною, дракою та поліцією. Саме народний депутат своїми помічниками намагалися потрапити на земельну комісію. Супротив почався ось тут в холі, і в результаті кого отримали травми самі муніципали і помічники депутата. Та ось найбільше постраждали звичайні люди, які також прийшли на земельну комісію, були запрошені. Вони отримали деякі травми. Зараз маємо наживо почути. Я сидел рядом с председателем комиссии, отвечал на его вопросы. В этот момент, ну, назовем толпа, двинулось человек 20 на сторону председателя комиссии, сломался стол, мы упали на землю, начались крики, убили старика. Вот. Ну, коли стол падав, ударив ногу. Ось так неспокійно було, і десь годину тривала сутичка. Після інциденту з ЄДСМ комісія розійшлась. Мали сьогодні не засідати, та ось уже в останній момент все ж таки почули комісію. Було досить шумно, або щось почути, за що голосували. Проте все ж таки нам довелося почути деякі важливі питання. Це Гагарінське плато. Один, комісія не допустила це питання. Воно досить резонансне. І ще про деякі питання ми вам повідомимо в випуску великих новин. І хотілося б сказати, що насправді було досить шумно, щоб щось почути, але нам вдалося. І що цікаво, що внаслідок цих суточок, внаслідок цих подій постраждало ось три муніципальних охоронця. Зараз тут працює слідча поліція, все ж таки дізнаються подробиці, чому ось постраждали люди. І ось у нас досі тримають в полі мерії, мають опитати, мають дізнатися, що і як відбувалося, і потім вже ми будемо вільні. Ось наразі такі подробиці, звідси досить неспокійно, досить резонансно, як зазвичай, тепер не тільки з криком, але й ще й з бійками. У нас йдуть земельні питання, земельні комісії. Ми будемо обов'язково і далі микатись, розповідати, як буде і надалі. Хотілося б сказати, що комісію перенесли на п'ятницю, ще мають там дорозгледіти деякі питання. Ось наразі такі подробиці. Колего, тобі слово. Дякую тобі, Юлю, за інформацію. Я нагадаю, з нами на зв'язку була кореспондентка Одеса Лайф Юлія Виноградова. І ми переходимо до наступних новин. Нова парковка замість рибного корпусу. З 1 лютого на Привозі почнеться демонтаж одного з відділів. На його місці планують облаштувати парковку для вантажного транспорту. За словами чиновників, паркувальний майданчик має розвантажити частину Преображенської вулиці. Наразі в міськраді розробляють тимчасову схему руху на час проведення робіт. Починаючи з лютого, українці старші за 60 років зможуть оплатити комуналку за рахунок ковідної тисячі. Про це у своєму зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Також, за його словами, незабаром українці почнуть отримувати гроші і за бустерне щеплення. За нього обіцяють доплачувати по 500 гривень. Також у планах поширити програму «Єпідтримка» на юнаків віком від 14 до 18 років, які пройшли курс вакцинації. Вони зможуть витратити гроші
не тільки на кіно, книги чи спортзал, а й на освітню сферу, наприклад, різноманітні курси. Люди наконец-то осознали, что вакцинация необходима, в первую очередь для защиты их здоровья, учитывая то, что у пожилых людей достаточно большое количество сопутствующих заболеваний. Вот, и чтобы защитить себя, и родственники беспокоятся, и сами пожилые люди понимают, что это большая необходимость, чтобы защитить себя от каких-то осложнений при ковиде. І до оновленої коронавірусної статистики. За останні 24 години в нашому регіоні зареєстрували 9 сотень позитивних тестів на ковід. Через ускладнення, спричинені хворобою, з життя пішли 6 осіб. І 35 мешканців Одещини одужали. Такі дані наводить Міністерство охорони здоров'я України. Тим часом по всій країні медики зафіксували 19 тисяч нових випадків захворювання на коронавірус. 150 осіб померли та майже 6 тисяч подолали хворобу. Поліція випускає на дороги фантомні патрулі. Це спеціальні автівки без позначок правоохоронних органів. Патрулі спостерігатимуть за дотримуванням водіями швидкісного режиму. Автівки обладнані спеціальними камерами та комп'ютерами, аби фіксувати порушення на ходу, не зупиняючись та не зупиняючи самих порушників. Наразі не повідомляється, де саме та в яких місцях діятимуть фантоми. За словами представників Міністерства внутрішніх справ, до кінця 2024 року на дорогах країни діятиме 550 таких патрулів. Наразі ж до роботи приступили 4 екіпажі. Переважна більшість матеріалів всіх, які будуть зафіксовані от таким транспортним засобом «Фантом», будуть зафіксовані в автоматичному режимі. Тобто буде сформовано файл порушення, який буде надіслано за тими ж самими правилами, що і камери автоматичної фіксації, буде надіслано до центру обробки, де його буде оброблено, і постанова буде сформована в автоматичному режимі. В Одесі затримали групу сутенерок. Вони організували борделі на вулицях Буніна та Некрасова і втягували дівчат, які були у скрутному матеріальному становищі, у свій бізнес. Набирали за оголошенням у соціальних мережах. За правилами рекрутів, з одного клієнта найманка повинна була брати 2000 гривень і віддавати половину своїм керівникам. Про борделі дізналися правоохоронці, які навідались за зазначеними адресами і затримали 4 зловмисниць. В них вилучили чорнові записи, техніку, гроші та інші речові докази. Оголосили 4 зловмисницям віком від 28 до 44 років підозри за частиною 2 статті 303 Кримінального кодексу України, тобто у сутенерстві. Наразі вирішується питання про обрання громадянкам запобіжного заходу. За скоєний злочин їм загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 7 років. Одразу 4 медалі везе додому українська збірна з карате. В Парижі завершився престижний турнір Paris Open 2022. На ньому одеситка Анжеліка Терлюга виборола золото в фінальному поєдинку з француженкою. Також срібною здобула одеситка, яка виступає за команду Азербайджану, Ірина Зарецька. За збірну України також вдало виступили Юлія Палашевська, у неї срібна медаль, та Аніта Серьогіна і Олег Пащенко. Вони привезуть додому бронзу. Зазначу, в загальній таблиці українські каратисти посіли 2 місце, поступившись лише господарям поєдинку збірній Франції. Баскетбольний клуб «Запоріжжя» розгромив БК «Хімік». Це вперше у сезоні, коли запоріжці перемагають южниців. Хіміки грали вдома і програли з різницею у 30 очків. Кінцевий рахунок – 56-86. Матч відбувся в рамках суперліги «Вайн Роуз». Вже з 5-ї хвилини БК «Запоріжжя» почав грати агресивно і змусив перейти одеситів у захист. Проте натиск виявився надто сильним, і хімікам довелося поступитися очками. Зазначу, запоріжці закріпилися на 6-му місці турнірної таблиці, хімік – на 7-му. Він відстає від Запоріжжя на 2 перемоги. Додам, у наступному турі, який відбудеться 27 січня, южниці прийматимуть вдома БК «Одесу».